На цьому відео не ранковий туман, це смог від пожежі. 7:20 утра. Вогонь страшний стоїть. Это не туман, это дым, это гарь. Це горить торф'яник на військовому полігоні. Ось так він виглядає зблизька. До осередку пожежі всього 500 метрів. Зараз дим відносить до села Башкирівка. Вночі і зранку потерпають від гару, запаху і диму інші села – село Малинівка та Ісхар. Більше того, усе це доноситься навіть до Чугуєва і Харкова. Це 5,25 кілометрів відповідно. Місцеві жителі говорять, що така ситуація тут відбувається вже протягом 3 тижнів. У Насті квартира на 6-му поверсі. З її балкона пожежа на болоті, як на долоні. Їхній дім буквально крайній перед займанням. Це длиться приблизно місяць, десь, ну, по вечорам буває, але сьогодні взагалі конкретно, я не знаю, до чого, до якого піку вже дійшло. Коли вечором, то, ну, вогонь прям видно. Ну, пожежні машини їздять, намагаються щось тушити. Ну, щоб була якась санавіація, ні, ну, дихати неможливо. Якби речі знімаєш, воно потім воняє все. Діти просипаються утром, некоторі навіть кашляють. У мене 2 дітей, вони алергіки, вони кашляють. У Малинівці деякі батьки перестали водити дітей до шкіл і садочків. Живуть із закритими вікнами. Якщо приїхати вночі, от, навіть їхали ребята 11 годин, вже від Донця, включаючи противотуманки, от тут от, вже він свого дому нічого не бачить. Дишати вечорами нічим, ночами ми взагалі задихаємося, а утром невозможно взагалі дихати. У нас... Ну, навіть передати неможливо. Понимаєте, починають діти рвати, починають зрослі рвати, дихати нічим. Мерія Чугуєва повідомила про небезпеку вибухів боєприпасів. За її даними, 3 вже здетонували через вогонь, а десяток знешкодили до вибуху. Говорять про детонацію рятувальники. Вам опасно. Там же боєприпаси розкинуті. Може бути, щось взривалося. Видели, як взривалося? Ну, хлопці були в стороні. Ну, були, да, пару вас слышали. У Міноборони переконують, другої балаклії не буде. На полігоні немає складів і нема чому масштабно вибухати. До всього територія закрита для людей. Теоретично там можуть бути якісь невибухніші предмети, боєприпаси, оскільки сам полігон використовується з 49-го року. Тому якась вірогідність того, що там може знаходитися вибухонебезпечні предмети, вона все ж таки є, але там на місці працюють саперні групи, які проводять обстеження території. Пожежі на полігоні стаються щоліта, але такого займання не було досі. Рятувальники цілодобово проливають водою торф, щоб знизити градус і не пустити вогонь на ліс. Проводилось розмінування частково території для того, щоб пройшла спеціалізована техніка для локалізації пожежі. Відкритого вогню в якійсь такій великій частині в одному місці немає. Це невеличкі місця, пожежні машини постійно переїжджають у зв'язку з тим, що вогнища перелітають, вітер переносить. Якби це була в одному місці локальна велика пожежа, то, я думаю, було прийнято рішення щодо авіації. Площа тління зараз зменшилася з 10 до 3 гектарів. Але жоден фахівець сказати, скільки часу знадобиться на повну ліквідацію пожежі, не може через глибоке залягання тління в торфі та спеку. Людям лишається тільки зачиняти вікна та при сильному задимленні використовувати марлеві пов'язки.